Всім привіт! З вами знову Іра. У мене сьогодні п'ятниця, і я думаю, настав час зробити вже завершальне відео для такого тижневого влогу. Але я вам хочу дещо показати, що в мене є. Я забула минулого разу похвалитись. Та-да-да-дам! Що в мене є? Що в мене є за хлопчик? Хлопчик спав, а я його збудила, да? Хотіла показати людям, який в мене є хлопчик. Біжи трошки. Так, розкажу вам ще про кота. Про в'язання зараз ще поговоримо. Розкажу про кота. Це кіт моїх свекрів. Вони літом поїхали відпочивати там до своєї дочки і попросили, щоб ми погляділи їм кота. Ну, ми його дуже любимо, він дуже хороший котик, і ми його взяли. Ну, мені, звісно, з котом набагато веселіше, цікавіше, тому що з ним можна поговорити. Все рівно він якби і тебе й не розуміє, чи ти говориш з ним на турецькій чи на українській. Тому мені з ним якби класно проводити час. Є в нього один недолік, не буду я про це говорити, але ну, можна миритися з цим недоліком, тому що котик реально дуже класний. І якось так сталося, що, не знаю, він мене чи полюбив, чи що йому таке, ну, він скільки йому, 8 років, за 8 років він не йшов на руки. Наприклад, його не можна було положити на себе, там, чи на руки собі, чи на ноги, щоб він так посидів. Але коли я його забрала, я кажу, поламала свекром кота, він став проситися на руки. Ну, є момент, коли він приходить біля мене, крутиться і лягає. Тоді я знаю, що він не хоче на руки. Але є такі моменти, коли він приходить і дуже дивиться в очі. Прям так аж якось мені моторошно стає. Я кажу до нього: «Памук, що ти хочеш з мене?» Памук – це означає бавовна. По-українськи, якщо перевести, це котон бавовна. І я його почала брати на руки, і він сидить. І я в шоці. І ось недавно, він вже в нас скільки? Його не забрали вже 4 місяці чи 5 з серпня, нехай з кінця серпня, вересень, жовтень, листопад, грудень. 4 місяці уже кіт в нас живе. І тут недавно приходила свекруха, вона в п'ятницю приходила, тоді, коли я минуле відео випустила. Я думала, зараз свекруха прийде, ми відкриємо двері, він як побіжить в обійми свекрухи. Ну, все рівно він з нею жив 7 років, тому що вони його забрали з цього магазину, як сказати, ну, не з ветеринарного магазину. Там, де, можна сказати, продають котів, да? Його хтось просто купив, а потім, ну, якби не захотів, віддали його назад в магазин. І свекруха моя там була, і його просто їй віддали безкоштовно. Вона його забрала, і 7 років він жив з нею. Я думала, зараз буде така зустріч, вони там, не знаю, зараз, думаю, буде Памук лащитись до свекрухи, я буду рівнувати. І тут відкриваємо ми двері, кіт бачить свекруху, на розворот і під стіл. Ой, кажу, але ж ти вже ж, кажу, гадіна. Мама твоя настояща прийшла, а ти втікаєш. А потім піввечора сидів взагалі під диваном. Я не знаю, щось йому... Ну, але, звісно, я його там так вичухую, виминаю, масажу йому роблю, все на світі. І ногті, наприклад, свекруха боїться йому ногті підстригти, для мене не проблема. Я підстрижу йому, що треба. Я взагалі думаю, якби в мене була машинка, то я б його сама її брила, напевно. Ось так ось з літа в мене живе цей котик. Прикрашає мої фото в інстаграмі, якщо чесно. Бо з ним фото набагато веселіше робити і набагато цікавіше. Так, тепер до в'язання. Що я робила за цей тиждень? Назнімала там цілу кучу всього. Я не знаю, буде знову якесь на годину відео. Ще раніше почала я в'язати такий бомбер. Я хотіла, щоб він був на замку.
з такою подовженою спинкою, напівкруглою, да? Я це все розраховувала сама. І це мав бути втачний рукав. Ось. Ну, це я тут вже прицепила цього рукава, ще не пришила його. Один рукав у мене вже є. Це має бути ось таким візерунком. Так. Рукав має бути вшивний і дуже багато він в мене бере енергії, тому що це ж не по майстер-класу, я його в'яжу. По майстер-класу це так добре, ти відкрив і в'яжеш, там підібрав собі щільність, чи там не підібрав навіть. Я, якщо чесно, мало коли попадаю в ту щільність. Я завжди дивлюся, яка у мене щільність, і щоб мені, наприклад, вийшов светр на розмір М-ку, то я тоді підбираю собі або більший розмір в'яжу, або менший, і завжди в мене все гарно виходить. А тут нюанс в тому, що це я все розраховувала сама. І перед тим я в'язала один светрик, де був рукав не втачний, а було таке спущене плече, і рукав був, в принципі, прямий. Там тільки, трішки було там поворотними рядами. Але я його перший раз зв'язала, цей рукав, він мені був завузький. Я розпустила, зв'язала другий раз, він задовгий, я розпустила, зв'язала третій раз. І декілька разів розпускала цей рукав, в принципі, який був, простенький. А тут мені потрібно було вгадати, попасти в пройму. Я не знаю, можливо, мене спасло трішки те, що в мене є диплом швачки, але я не знаю, це було майже 20 років назад. Моя швейна кар'єра, яка закінчилась, не встигнувши початись. Я зв'язала рукав спочатку ось без кідмохера, тому що виріб я в'яжу з додаванням кідмохеру. Ось це в мене цей етрофіль, мій улюблений, який напівбавовна в 100 грамах, не в 100 грамах, в 50 грамах 105 метрів. Якби аналог Gazal XL. І я до нього додавала Gazal кідмохер. Чи якось там супер кідмохер. Зараз скажу, у мене тут етикетка десь є. Так, щось в мене з горлом. Gazal супер кідмохер. Колір номер 64 43 5. Та це можна знайти в інтернеті. Такий світло-сірий, ніжний колір. І в мене якраз був ось цей етрофіль. Такий темніший, сірий, але разом він гарно комбінується. Так ось, зв'язала я спочатку рукав по тій схемі, що я собі розрахувала, без кідмохера. Тому що я розуміла, якщо я зараз зв'яжу з кідмохером, і він мені не ляже в пройму цей рукав, і я його почну розпускати, а я ж не знаю, чи він мене з другого разу вийде цей рукав, і скільки мені доведеться разів, наприклад, його перев'язати, щоб він гарно сів в пройму. Я вирішила, зв'яжу пробний рукав без кідмохера, пришию його в пройму і побачимо, як він сяде, тоді вже буду знати, що мені коригувати, да? І там більше петель треба, менше, і що мені з ним робити. І я на диво з першого разу я зразу попала в пройму, гарно він сів. Тепер як я в'яжу рукава? Я його вже відшила від пройми. І я взяла нитку з цього рукава і нитку з кідмохера. І тепер просто з цього кусочка, як з моточка, в'яжу вже нормальний рукав з кідмохером. У мене вже є один рукав, який я, ще просто не пришила його в пройму. І зробила два плечових шва, два варіанти. Я зробила один гачком ось таку косичку, а інший просто, цим таким невидимим швом. Петля в петлю. Петля в петлю він називається, я думаю.
Я показала чоловіку, чоловік сказав, що йому ось цей варіант більше подобається. Ну, мені, напевно, також цей варіант більше, бо бомбер ж має бути з нальотом трішки спортивності. Мені залишилося ще сюди купити замочок і обробити горловину. Ну і закінчити цей рукав. Його залишилося вже там маленько дуже в'язати. Я поки це відкладаю. Відкладаю це все, тому що я почала зараз інший проєкт, який в мене лежить на дивані. Я молодець. Так, я не буду казати, що це за проєкт. Це таки буде проєкт-загадка. Теж я, коли це, я не пам'ятаю, вчора чи позавчора, розрахувала викрійку, бо в мене тут має бути таке напівзакруглення, заокруглення. В'яжу я це з акрилу, але акрил такий, знаєте, не скрипучий абсолютно, нормальний, приємний. Я, до речі, побачила цю пряжу, що це її виготовляють на експорт в Америку. Тут взагалі намальований такий пледик. І написано, що тут 396 грам, 681 метр. Перед тим я хотіла цей проєкт почати з іншої пряжі, але я трішки не розрахувала, що мені його потрібно буде так достатньо багато. І тому я вже останній раз з переляку купила 4 отаких 400-грамових мотка. Так, доставка якась. Сів записувати, то воду привезли, то забула, то встала, то побігла. Ну, вибачайте. Я, до речі, взагалі хотіла почати вам з подяки за ваші коментарі. Тому що я читала, ну, дійсно зі сльозами на очах. Вони мене так розчулили. Дякую за підтримку. Не знаю, якось я розслабилася більше чи що. Не знаю. Знаєте, буває, іноді очікуєш якогось найгіршого, а все стається як найкраще. Тому дуже дякую вам за коментарі. Надихнули мене. Підтримали. Дуже дякую. Так, продовжую. Ще, що я там закінчила? Я купила 4 таких 400-грамових мотки. Ну, це я переоцінила. Вже тепер кількість пряжі, яка мені потрібна буде. Але другий моток я почну все-таки, тому що мені не вистачить цього одного мотка. Скільки там? Ті мотки, що в мене залишаться, я їх можу, в принципі, повернути в магазин, тому що в цьому магазині, де я купляла, там така діє система, що моток не почати, якщо в тебе є чек, ти повертаєш його і тобі повертають гроші, або ти там вибираєш іншу пряжу. Що я робила ще на цьому тижні? Ой, взагалі, в нас з неділі на понеділок був землетрус. І це було близько біля Стамбула. Це був не сильний землетрус, там 4 бали, але 4 бали це так було відчутно, досить відчутно. Просто, що це було недовго, можливо, там 2 секунди. Але я так думаю, а якби це було 7 балів і не 2 секунди, а 30 секунд, так як оце сталося минулої зими в Туреччині, то я не дивуюся, що настільки масово валилися будинки. Навіть 4 бали, якщо це близько біля тебе, відчувається дуже. Тому з неділі на понеділок, десь там о 12 годині стався цей землетрус. Ми якраз з чоловіком дивилися фільм і так затряслися стіни, ми переглянулися і землетрус. Зразу подзвонила чоловіка мама: «Боже, у вас все добре, їдьте до мене, будете в мене ночувати». Ну, ми відмовилися, сказали, що, все нормально, нічого ж не, слава Богу, нічого не сталося. Просто часто буває, що за одним землетрусом йдуть інші землетруси. Вони то були ці землетруси, але вони були меншої сили, ніж той, що ми відчули. Ой, і я вночі, ми додивилися вже той фільм, і я почала пакувати тривожну валізку, там складати біля диванів, там
все, що могло б нам пригодитися, якби будинок завалився, і нам пощастило вижити в цій ситуації, то я склала ці валізки, пізно лягли спати, пізно проснулися. І це найгірший стан, коли ти пізно лягаєш і пізно встаєш, і ніби ти спав багато, а враження таке, що ти взагалі не спав. Тому понеділок якийсь був перебитий. Вівторок я не пам'ятаю. Вівторок я, напевно, в'язала зразочки, тому що в мене ще якась живріє надія, що, можливо, колись я все-таки почну в'язати щось на продаж. Я не знаю, що б це могло бути. Напевно, мені так здається, більшість всього це могло би бути щось дитяче, тому що на дитячий виріб займає менше часу, чим на повноцінний дорослий якийсь там плечовий виріб. А так як в Туреччині це коштує, я б сказала, дуже дешево, то бажання в'язати дешево і велике взагалі немає. От, наприклад, я навіть сьогодні вибуло мені в інстаграмі рекламу, я зайшла подивитися рекламу, зайшла на цю сторінку, в них є інтернет-магазин, і там було, наприклад, 2 шапочки, дитяча і доросла, такі типу як Family Look, 400 лір. 400 лір – це 500 гривень. Вона ще навіть була з якимось баламбончиком, навіть з таким пишненьким, гарненьким. Неважливо навіть, чи це синтетичний баламбон, куплений десь, чи це просто з ниток роблений баламбон, помпон. Все рівно це шапка. Я не знаю, 2 шапки зв'язати, скільки треба часу? Не 5 же хвилин, і не 20 хвилин, і не 30, і не годину. І 2 шапки коштувало 400 лір, це 500 гривень. А 3 шапки коштувало 500 лір. Ніби як там мама, тато і дитинка. 500 лір. Я не знаю, це просто капець. Якісь там дитячі кофточки, також там по 500 лір. Може бути 450 лір. Зрозуміло, що турки в'яжуть з найдешевшого і якнайшвидше. Там дуже часто я бачу, взагалі немає ніяких плечових швів, не швів, а скосів. Ось ця платочна в'язка на горловині. Як на мене, просто максимально щось таке просте, куди ти можеш ставити, не знаю, візерунок для просто прикраси свого виробу і далі там не заморачуватись ні над чим. Так, не про те. Я пробувала також пряжу таку етрофіль. Це те, що я в'язала для кота светрик. В 50 грамах 165 метрів. Я пробувала етрофіль, ця, що в 50 грамах 105 метрів. Тому що, я не знаю, якщо продавати це в Туреччині, то це має бути не дуже щось жарке. Тому що навіть я зараз у цій кофті, хоч вона там і діркава, але в складі є ангора, і мені в ній жарко. У нас нема такої погоди, щоб носити якісь, не знаю, шерстяні кусючі речі. Тому, не знаю, ось цей варіант, він такий грубуватий. Не знаю, хоч це і напівбавовна, але варіант грубуватий. Цей варіант мені як ото трішки затоненький. І я там надивилася в інтернеті деякі нако. Далі я їздила на європейську сторону там на базар, тому я там назнімала кучу відео, і буде це нако там у відео. І саме цікаво, що, наприклад, я б хотіла щось середнє, середню якусь щільність. І те, що я думала, мені підійде, нитка якась ще тоньша. А те, що я думала буде грубше, нитка якраз мені ніби подобається. Там є таке Нако Денім Спорт, чи якось так називається, Нако Денім Спорт. У відео там, якщо додивитеся, то побачите. Потім я ще робила до цього етрофіля, підмішувала
ось цей сіренький газал, для того, щоб просто спробувати, от як воно буде. Да, пушок, звісно, гарненький. Пушок пушистенький, м'ягенький, гарненький, але все рівно на тепленьку погоду це буде трішки кусюче. Воно, можливо, не одягається на голе тіло. Як варіант, можна робити якісь моделі, можна було б робити із кіт-мохером, чому ні? Не знаю, у мене такі плани Наполеона, а чи дойде воно колись до діла, я не знаю. Так, у мене ще ж був ось такий 100% мерінос. Ось ця пряжа. Фібра Натура, Дона, 50 грам, 115 метрів, 100% Супервош Екстра Файн Меріно. Мені було цікаво, у мене в самої немає виробів ще з меріно, мені було цікаво зв'язати собі щось, поносити і побачити, як воно буде в теплу погоду. Мені цікаво, чи буде воно дуже гріти, чи воно таке буде, знаєте, якби зберігає тепло, але додатково не зігріває. Оце мені цікаво. Ниточка дуже м'ягенька. Ниточка непогана. Я з неї вже тут в'язала зразочок різними спицями. Тут мучилася, щоб якось ще досягнути такої якості без оцієї рядності. Тут експериментувала і так, і сяк, і таким захватом, і таким. Так, це меріно, як би сказати, для Туреччини це не то, що не здешеве, це дуже дороге. Тому що один моточок стоїть 97 лір. Я не знаю, скільки це в гривнях. 130, можливо, гривень. Наприклад, 130 гривень, да? 50 грам. Я вчора чула на базарі, жіночка запитала, а скільки ці нитки? І там їй сказали 80 лір. Вона, що? Так дорого? Ви що, здуріли? Таку ціну за 100 грам пряжі? Вона щось там показала, я не знаю, меріно чи не меріно, якесь, мені здається, це було в пасмах. Могло бути і меріно, я не знаю. Але хоча за 80 лір не могло це бути меріно 100 грам. Можливо, там навіть було 50 грам. Просто вона подумала, що там 100 за 80 лір, а не 50. Не знаю. Для Туреччини це дуже дорога пряжа. І тому у мене ще... Я завжди, коли їздила на європейський базар, побачила там Alize, оце Merino Royal. Я бачила його на Ютубі, що з нього в'яжуть діткам речі. Мені цікаво його також було спробувати, тому що ось це стоїть 97, а це стоїть 63 ліри. Тут не пише, звісно, на етикетці, що це меріно, пише вул, юн, шерсть. 50 грам, 100 метрів, тут 115. Просто я думала порівняти, чи є така різниця дуже відчутна на якість, яке воно буде по якості. І вже я вчора в'язала зразочки, це у мене тут 5, це 4, а це 4,5. Але якось дуже була, ось тут дуже якась рядність була, і ось тут. Якась тут була мені рядність, яка мені не подобалася, і я спробувала на спицях 4,5, але не затягувати. Я в'яжу тісно. В мене таке все, як моя мама каже, з пролетарською ненавистю, да? А тут я спробувала на 4,5, такий натяг робити нитки дуже... Навіть не натяг, а навіть просто, як я витягую петлі, я їх так витягувала в такому розслабленому, спокійному ритмі. І, до речі, як на мене, дуже хороший зразок вийшов. Але він навіть більш діркавий, ніж це, що я в'язала спицями номер 5. Бо тут я в'язала 5, але у своєму звичайному, ритмі.
Ну, м'якіше це. Якщо чесно. Трошки м'якіше, але не критично. У Газала є ще там Газал Baby Wool, якщо я не помиляюсь, теж є у відео. Я там його мацала для порівняння. Ну, Газал теж, я не скажу, що там якось і поліамід є, і, не пам'ятаю, і акрил, і поліамід, і мені здається 40% там меріно. Ну, я його порівнювала на м'якість. Яке воно? Трішки воно жорсткіше, але також не критично. Якщо це трішки м'якіше за це, то Alize трішки м'якіше за Газал. Можна було б, в принципі, і теж його спробувати. Ну, ціна якась там була, я не знаю, якщо це правдива ціна, 36 лір. Якщо це не дуже якась така різниця колосальна, то за 36 лір можна було б і Газал спробувати. Но поки пробую Alize. Так, це я тут вже нав'язала зразочки. У мене такі зразочки, як починаю, то в мене зразки 50-кілометрові. Якщо я вставлю там ще одне відео, де я підбирала візерунок для цього сірого бомбера. О, я там собі придумала один візерунок, почала його в'язати в зразочок, я бачу, що воно мені не подобається. Я почала інше, не подобається. І таке. Я вже отакого шарфа зв'язала. І все не могла підібрати ніяк візерунка. Потім я також цей зразок, просто із цього зразка я прямо в'язала рукав, тому що зразок у мене був навіть уже зв'язаний з кід-мохером. І я з нього в'язала зразу рукава. Так, ще покажу. На минулому тижні я ходила в мечеть по четвергах. У мене є подруга-турчанка, мене іноді запрошує там на вечерю в мечеть. Ну, не в мечеть, а там в мечеті є офіс. І вона мені підготувала ось такий подарунок. Хотіла вам показати. Як на мене, то така класна ідея, якщо потрібно щось таке, ну, дуже чисто символічне, да? І ви любите в'язати, це магнітик. З цієї сторони просто приклеєний магнітик, а сам зразочок зв'язаний спицями якимись там дрібненькими, і в кінці вставлені зубочистки, ніби як спиці, і вишите сердечко. Ну, я не знаю, сердечко, напевно, також нелегко вишивати, але сама ідея, сама задумка, мені здається, класна. Якщо щось таке, ну, от, не знаю, я, наприклад, буду пам'ятати свою подругу, тому що магнітик у мене на холодильнику, і знаєте, як для в'язальниці, от я люблю в'язати, і вона сама придумала от зв'язати такого магнітика, ну, мені дуже понравилося, ну, таке класне. Як на мене, взагалі супер. Супер, цікаве. Такий нестандартний магніт. Так, що я там ще хотіла розказати? Я вже і так тут багато наговорила, і там ще куча відео, я не знаю. Так, ще скажу за це. У мене там було одне питання на рахунок хустки. Що це означає? І чи це, якби, знак покірності чоловіку, чи це така релігія? Таке було запитання. Я там дослівно не пам'ятаю, але було таке запитання. Так, я з якогось боку хочу почати. Так, я думаю, що це взагалі не новина. Це не першовідкриття, що там в жінки має бути покрита голова. Це є і в євреїв, і в християнок, і в мусульманок. Просто те, що вже так склалося, що там ми покриваємо голову вже хоча б тільки коли йдемо в церкву, і то вже добре, що хоч це робимо, і то я вже зараз бачу, і того не роблять. Ну, наприклад, я тут була в Стамбулі, в православній, якби, там, церкві, і всі жінки були ні в кого. Я одна була в хусті. Ну, бо я прийшла в церкву якось по, не знаю, по стандарту. Я знаю, в церкву треба приходити в хусті. Ну, там, не знаю, я була одна в хусті. Можливо, ще хтось один був, але це було дуже мало. Так ось.
я вже коли вирішила прийняти іслам, стати мусульманкою, я свого чоловіка питала: ну ти хотів би, щоб я була в хусті? Ти хотів би, щоб я була, щоб я покрила голову? І він мені все не говорив. Я все його питала: ну ти хотів би? Ну мені хотілося, щоб він там сказав би: да, я хотів би. Можливо, для мене це було б якось стимулом, да? А то він якось так увилював. Я думала, може йому це не подобається, наприклад, да? Коли там дівчата в хусті чи що. І я його все питала, і в якийсь момент він мені говорить: Іра, я не можу тобі сказати, що я хотів би, чи я не хотів би. Тому що якщо я скажу, що я хотів би, і ти одягнеш хустку, це буде так, ніби ти зробила це не для Бога, а ти зробила це для мене. І яке я маю право тобі сказати не хотів би, якщо Бог дав закон жінкам покривати голову, а я тобі скажу: ні, я не хочу. Це буде якби і так, це буде як на ньому якийсь гріх, якщо він буде впливати на моє рішення. І він мені сказав таку фразу: Бог дав закон, і це тільки між тобою і Богом. Це тільки твоє рішення. Чи ти хочеш, чи ти не хочеш. Я тобі нічого не скажу, я чи хотів би, чи не хотів би. Як хочеш, так і роби. І в той момент я вирішила, що мені це не важко робити. Да? Мені це не важко, я б хотіла це зробити. Тому що от в кожної людини є щось таке, з чим ти будеш боротися, і що тобі буде найважче зробити. Да? От одягнути хустку мені було неважко. Мені не важко взагалі відмовитись від музики. Взагалі. Мені це не то, що не важко, мені це за радість. Якби, було поменше музики в моєму житті, а не коли ти сідаєш на корабль і по-любому має якесь турецьке бренькать, якісь пісні, я не знаю. Дуже рідко, звісно, я колись там слухала в житті своєму музику, але, дуже рідко мені може щось сподобатись. Мені може сподобатись одна пісня, яку я буду слухати дуже багато, дуже часто, але щоб я просто не дуже меломан. І тому я хочу сказати, що мені було це не важко, да? От, наприклад, комусь може бути важко відмовитися, наприклад, від косметики. От, наприклад, я можу покрити голову, але я не можу відмовитись від косметики. Мені це важко. І це, до речі, не виводить тебе з релігії. Це не означає, що якщо ти робиш навіть щось неправильне, да? Навіть якщо ти не покриваєш голову, це не виводить тебе з релігії. Да, це не добре щось. Це гріх але це тільки між тобою і Богом. Тому комусь важче буде відмовитись від одного. А комусь, наприклад, хтось може відмовитись від косметики, але не може одягнути шарф. Можливо, з часом, з місяцями, з роками. У кожного ж по-різному може бути. Це дійсно діло тільки ваше і Бога. От я хочу сказати, що у мого чоловіка є дядько, у нього 3 дочки. 2 старші, вони не покривають голову, менша покриває. У інших родичів, у них там теж 3 сестри, старша покриває, а 2 менші не покривають. І я от помітила, що ніхто цього не заставляє, ніхто на цьому так не акцентує увагу, що якщо ти не з покритою головою, то ти погана, а якщо ти з покритою головою, то ти така вся добра, свята і хороша. Не помітила я такого. От, наприклад, сестри мого чоловіка, вони не носять хустку. І це також їхнє діло. Ніхто тобі не може сказати, що я краще за них, да? Тому що хто знає, ніхто не знає. Це тільки ти і Бог, і твоє з ним діло. Єдине тільки, який гріх Бог ніколи не простить. Тому що ми знаємо, Бог може простити будь-який гріх, і вбивство, і все. Якщо ти розкаюєшся. Але єдине, що Бог не може пробачити, це як сказати, звернення в молитві до когось іншого, крім як до єдиного Бога. Це те єдине, що Бог не пробачить. Я не говорю зараз про тих, хто взагалі не вірить, наприклад, в Бога, тому що їм, не знаю, вони не вірять, їх це й не хвилює. А людина, яка вірить в Бога, але їй підміняють трішки це поняття, то іслам говорить, що єдине, що Бог не пробачить нікому,
Це якщо звертатися в молитві до когось іншого, крім до єдиного Бога. Так ось. Все остальне – це суто ваше діло, і це з релігії вас не виводить. Ми вже в четвер зустрічалися з подругою моєю, що живе тут. То я вже їй це все розказувала, вона мусить терпіти мої ці духовні пориви і вислуховує мене. Я їй там виговорюю свої релігійні думки. То в четвер ми так погуляли, поїхали там в один парк, взяли з собою в'язання. Буде там також це відео про це в'язання. Погода була гарна, сонячна, але все рівно на лавочці сидіти трішки прохолодно. Трішки я пов'язала свого рукава, дов'язала його там в парку. І щось що я там пробувала? Які зразки, напевно, я в'язала? Ось цей зразок, напевно, я в'язала там, починала в парку, мабуть, я його в'язати. Так, прогулянка з парку буде. Що ще? Боже, я думаю, хватить. В мене то нічого, то все і зразу. Так, дуже мені хочеться почати в'язати вже ковтинку з цього Alize. Я купила лише 2 моточка, щоб зв'язати якусь таку, знаєте, саму маленьку ковтинку для новонародженого. У мене вже там був досвід, я в'язала з одного моточка 100-грамового, в'язала дитячу кофточку. Якщо не вистачить, то я докуплю ще. Але поки купила тільки 2 50-грамових моточка, щоб спробувати зв'язати якийсь дитячий виріб і подивитися, який він буде на дотик. До речі, я думала, що це Merino випустить якийсь більший пушок. Хоча ось це Alize, хоч щось випустило. А ось це Fibra Natura, то я не знаю. Може і теж щось випустила. Можливо, її потрібно декілька разів випрати, щоб вона ще краще розкрилася. Зразки в мене випрані. Я вчора пізно ввечері його випрала, щоб сьогодні вже він висох і побачити, що воно буде. Але мені навіть хотілося б ще більше, щоб воно розпушилось. Все. Може, щось забула, то далі буде там ще відео. Тоді, так, вам до зустрічі і можете продовжувати далі дивитись. Так, сьогодні в мене ще вечір суботи. Вчора я поділилася вже своїм першим відео після перерви довгої на каналі і довели мене до сліз. Дуже дякую. Сьогодні цілий день відповідала на коментарі. І нічого сьогодні не пров'язала. Просто сьогодні кайфувала, нічого не пров'язала. І тільки під вечір, майже 11:30 ночі, чоловік мій пішов в кафе, вони там збираються часто по вечорах з друзями і грають там в одну ігру. Я з ними теж часто йду, але не завжди в мене є бажання йти з ними так пізно, сидіти там дивитись, потім іноді я повертаюся додому сама, а вони там ще залишаються і грають. Так от, напало в мене зараз натхнення пов'язати зразочки. Да? Є у мене такі якісь ідеї, в'язати щось на замовлення, наприклад. Але я не знаю, з якої це пряжі, і так як я живу в Туреччині, я думаю, я задумувалася, звісно, про меринос, мені б хотілося з мериносу, але, якийсь виріб, я думаю, що спробую зв'язати з мериносу, але, напевно, більшість всього, думаю, працювати із напівбавовною. Тому що ось цієї напівбавовни метраж в 50 грамах 105 метрів, а тут в 50 грамах 165 метрів. От з такої тоншої ниточки, теж вийде, наприклад, класний кардиганчик, такий не на турецьку зиму. А якщо робити якимось візерунком, то, можливо, і, не знаю, і на весну, чи там на якісь літні вечори. З цієї ниточки вже виходить така грубенька кофточка може вийти.
Але просто я в'яжу для того, щоб подивитися, як в мене буде проявлятися рядність. Я її дуже не люблю і дуже хочу від неї позбутися, щоб я її не хочу бачити ніде. Так. На Ютубі там собі включила, а то в мене ще мішок холофайбера. Там не дивіться. Ой, куди потух мій це? Хотіла сказати, що дивилася Ютуб. І дивлюся багато кого, навіть не знаю, чи Ютуб сам же ж переключає мені з відео на відео, і я іноді і не знаю, кого я там дивлюся. Не всіх знаю. Тут у мене ще є одне в'язання. Так, це я тут отакий робила зразочок. 3-кілометровий шарф, уже можна сказати, а не зразочок. Я підбирала візерунки до свого проєкту. А тепер я зараз цей візерунок почала вже з нього в'язати рукава, да? Бо мені його треба розпустити, цей візерунок. У мене вже тут пряжа з мохером, газаловський кід-мохер, в 2 ниточки. Це ось теж така пряжа, та, що моя улюблена, 105 метрів на 50 грам, вона із кід-мохером. І це я тут почала рукав. А тут у мене уже... Я дуже маю надію, що я доведу це до кінця. Так, ладно, розкажу, поки я в дусі. Так. Тут у мене вже є один рукав зв'язаний. Але він зв'язаний без кід-мохеру. Тому що я робила вшивний рукав, да? І я це видумувала сама, ось цю пройму, і мені потрібно було ці прибавки, там, тут зробити більше прибавок, тут менше прибавок, тут більше прибавок. І так розподілити ці прибавки, щоб потім воно гарно вписалося в пройму в цієї кофти. Але я розуміла, що якщо я зараз зв'яжу його з кід-мохером, потім воно вийде недобре, я його розпущу, то я цей кід-мохер обтріпаю зовсім. А так я зв'язала вже цей рукав без кід-мохеру. Я його пришила вже до спинки, там в мене вже є зв'язаний і перед. І до спинки, і до переда я вже приміряла, що воно добре виглядає. І тепер я, цього рукава я потім розпущу. Можливо, з нього зв'яжу, другого рукава. Тому що я вже один рукав почала з цього зразка. Потім мені ще потрібно буде другий рукав. Я можу цей рукав розпустити, досватати до нього кід-мохера і продовжувати далі в'язати другого рукава. Але я вже побачила, що він в мене добре лягає і можна його продовжувати. Тому мені в цьому плані дуже пощастило вгадати з першого разу. Я в'язала іншого светра, дуже простого, з дуже простим рукавом, але я рукав перев'язувала декілька разів, тому що постійно щось там не виходило. Так. Такий в мене вечір. Там ще в мене трошки арабська грамота є, дещо вчу. Ось це була етикетка із того снуда хомута, що я в'язала для свекрухи. Картопу делюкс, 100 грам, 200 метрів. 75 акрил, 25 вул лана. Так, ось такий в мене вечір суботи. Я вже бачу повідомлення, що чоловік написав, що на сніданок мама пригласила його, запросила. Тому не знаю, як завтра складеться зв'язання. І на наступному тижні побачимо. Буду продовжувати робити якісь невеличкі підйомки, щоб не забувати. Тому що, наприклад, ці зразочки, здається, що там особливого, чи що там показувати. Зв'язала там 2 зразка. Але ж все рівно зв'язала, щось робила. Якісь роздуми в мене були. Тому, думаю, зніму зараз відео, щоб просто потім не забути. Бо я потім забуду, що я там в'язала ці зразочки, що я з них хотіла. Резинку теж на початку робила бабусиними петлями,
Ну, бачите, кривенько виходить. Потім переключилася уже на класичні, рівніше набагато. А лицеву гладь я в'язала бабусиними петлями, тому що вона в мене найкраще виходить. Коли я починаю в'язати класичними, набагато більша рядність в мене проявляється. Зараз ну, не знаю, є, звісно, якісь можливі місця, де воно трошки проявляється, але, ну, і не, в принципі, і непогано. Ну, я хочу її зовсім без неї в'язати. Так, поки що так. До зустрічі. Так, хочу швиденько показати. Я тут продовжую в'язати свого кардигана, а в'яжу я його прямо із зразочка. Тому що залишати такий зразочок не розпущеним, ну, якось шкода. Тим більше тут він уже змотаний скід-мохером в 2 нитки. І мені шкода залишати цей зразок. Але ось так іноді буває, я в'яжу зразок. В'яжу один узор, який я там собі придумала. Він мені не подобається, даний якось не підходить під цю пряжу. В'яжу другий зразок. В'яжу третій зразок. В'яжу 4-й. В'яжу 5-й. А що вже тут було, я не знаю, бо я вже тут теж трішки розпустила. І в мене потім такий шарф виходить, можна мотати на шию і носити. Іноді буває так, підбираєш візерунки, а там чи задумав собі якусь ідею, а потім в тебе твоя пряжа не пасує до твоєї ідеї. І виходять ось такі зразки. Ну, той візерунок, що я підібрала до цього кардигана, зараз мені дуже подобається. А ви побачите вже пізніше, яке воно вийде. Поки що в'яжу прямо з зразка. Розпускаю і прямо і в'яжу звідси. Ось так. Всім привіт! Сьогодні з подругою домовилися зустрітися вийти погуляти в парк. Я вам покажу кіцю, яка вон лізе по дереві. Ой, де вона? Так, Аня ще не прийшла, а я тут біля мечеті її чекаю. Так, до речі, ношу шапку поверх хіджаба, бо мені холодно просто в хіджабі тоненькому. Так, ні, ще Ані нема. Ми в парку, якщо вам видно, там є такий водоспадик, водичка лється і журчить. А ми взяли собі чайок і тут я ще зробила типу сінабони, але вони в мене не дуже вдалися. Будемо смакувати, чаювати і в'язати. То Аня.
Треба такі, знаєш, щоб Він на спині носить портфелем. саме от просто крісло таке, що сідушка, спинка і підлокітники. І там дирочка для кружки. І реально важке? Вони начебто і легкі, бо що там, 3 палки, грубо кажучи, і тканина. Але разом, коли ти збираєш, воно важке. То нам ж ми не будемо це, кожен собі по стулу буде тягнути. Так, ми вже тут присіли трошки на лавочках. І це я показую Аня, які в'яже панамки з букле. Що? Італійське букле? Да, італійське букле. Сонце світить, не можна зловити, щоб вона така ніжно-голубенького кольору і класненька така панамка. І що, видно? Чи ти знімаєш? Знімаю. Так, рукавчика я вже дов'язала, тому просто зараз в'яжу зразочок із 100% маріно. Ми вже тут один чай випили, булочки поїли і замовили вже собі другий чайочок. А там Аня в'яже мітинки. Зараз покажу етикетку. Що це за пряжа? Тут написано, що рекомендують спиці номер 4, але я в'яжу 4,5 і тут менше точно не треба. Навіть я би спробувала це на п'ятірці. Але я з собою не взяла п'ятірку, я взяла тільки 4 і 4,5. І виходить гарненько, щільненько, але я ще теж щільно в'яжу трохи. грам, 115 метрів. Супер Wash Extra Fine Merino. Ось так.
Сьогодні п'ятниця. Вчора ми з подругою гуляли в парк. Гарно провели час. Я дуже втомилася, тому що зазвичай сидиш вдома, так багато не находжуєш шагів, кілометрів. А вчора ми дуже гарно прогулялися. А сьогодні я їду в мечеть на європейську сторону. Мене запросила моя подруга турчанка. І так, мене запросила моя подруга турчанка, щось в мене сьогодні голова не соображає. І я хочу зайти на базар з пряжею, тому що я там хочу дещо подивитися на Алізе і купити для порівняння. Там є такі Алізе Меріно. Я хочу купити для порівняння з тою Доною, що я вчора в'язала зразочок. І зараз ще я пройдуся через Месир базар, через єгипетський базар і покажу вам ще раз його. Сьогодні погода якась така хмарна, трошки дощик моросив, коли я виходила з дому. Тому людей навіть, можна сказати, не дуже багато, можна пропихнутися через базар. Тут продають всякі спеції, чаї, сувеніри, золото багато також продається, солодощі, мила всякі там ручної роботи. До мене вже продавці на базарі не пристають, бо я вже як своя. Ось такі вітрини з золотом. Я не знаю, я це все як назнімаю зараз за тиждень, потім це ж все треба його змонтувати, зліпити разом. Ой, роботи буде. Ой, не можу обігнати. Хочу дойти до цього місця, щоб показати. Так, виходимо з критого базара і заходимо у відкритий базар. В минулих відео я вже показувала, але так як я ці відео закрила, то вже нічого нема. Можете трішки відчути теж звуки дикої природи. Ну не природи, а Стамбула. Тому що людей багато, шум, гам, тарарам. Тут такі вироби з натурального камня, завжди я проходжу повз них, коли йду в мечеть або коли йду на базар з пряжею. Також носять такі чаї для працівників, там хто бажає пити чай. Це щось їдять. Тут я теж купляла собі пов'язки на голову. Я одягала під платок і навіть зараз я одягнула під платок також таку просту пов'язочку, щоб волосся не вилазило з-під хустки. Тепер ми помаленьку влилися в течію базару і будемо так повзти. А тут мужчинка рубає кокореч. Така стрітфуд, вулична турецька стрітфуд, вулична їжа. Зараз буде кокореч. Кокореч – це
такі кішки на грилю. Вони там смажилися, потім їх наріжуть і покладуть в м'яско. Я його їла, якщо чесно. Я чогось очікувала такого якогось специфічного, гидкого, бридкого, але, якщо чесно, воно дуже нормальне, їсти його можна. Я навіть не один раз його їла, декілька разів їла. Нормально. Так, вийшла вже трішки на ширшу вулицю. Тут багато продається такого весільного чи вечірнього. Багато одягу, сумок. Ну все, що треба є на цьому базарі. Ціни, я не знаю, мені здається дешеві. От футболки по 150 лір, кофти якісь по 250 лір. Ну, вечірні сукні не знаю, я думаю, що вечірні сукні будуть не дешеві. Якісь дитячі халати 230, курточки 450 лір. Ось там піжамки. Вікторія Сікрет, що то там, якісь Ів Сен Лоран 200 лір, 380 лір. Штани спортивні 350. Так, я вже прийшла до базара, який називається Кюркчу-хан. Завертаємо на базар. Можливо, колись будете в Стамбулі, їдьте на базар Кюркчу-хан. Так, і я зараз буду йти зразу на Алізе, дивитися те Алізе Маріно. Так, я вже прийшла в магазин. Просто ще покажу вам Baby Best. Я взагалі не знаю, що це за Baby Best, щось акрилове. Я взагалі не знаю, що там Алізе продає, бо я ним ніколи не в'язала. Happy Kiss 38. Я думаю, що це також акрил. Батік 33. Бурджум Класік 30. Максі 34. Так, Суперлана. Суперлана Класік 34 ліри. Я знаю, в'яжу з цього люди, я зараз гляну, що це таке. Суперлана. Це 25 шерсть, 75 акрил. Який метраж? 100 грам, 280 метрів. Так, я знаю, з цього люди в'яжуть. Суперлана і ще щось в'яжуть. Супервош чи щось таке. Я все хочу якось спробувати і мені руки не доходять. Daha mı ince? Pardon. Bu iplerden içinde var mı? Yok ablacığım hepsi dışarıda. Paket yok mu? Onlar var abla. Ha Veren gel ya. Beğendi mi kremiyi? Що це таке? Ангора Голд. 40 лір. Sen ne yapıyorsun oğlum? Там далі куча людей, я не знаю, як туди пройти. Боже, мужчина десь виліз зі стелі. Так. Це щось гляну, щось таке цікаве. Ангора Голд, якась кольорове. Ой, там багато людей на тому пуфі. Ну, мені це пуфі взагалі не цікаво. А, от тут. Що це таке? Міді. Суперлана міді. Також 25 шерсть. 25 шерсть. Який метраж? 100 грам, 170 метрів. Міді називається.
Аліза міді. Biraz koyusu da var bunun. Так, пішла сюди. Ben istemiyorum, kasa istiyorum. Cebime koymayacağım ben. Так, а я прийшла ось по це Royal Merino. Який це мені взяти колір? Я хочу щось зв'язати, таке маленьке, дитяче, на новонароджену дитинку, на дівчинку, напевно. Хочу зв'язати маленьке, тому що там у мене є кому подарувати. Я не знаю, які турки люблять, звісно, такі не світлі кольори, а якісь насичені. Ну, щось цього меріно не дуже великий вибір. Мені просто потрібно побачити, як воно буде лягати і щільність. 50 грам 100 метрів. Так, поки відключаю і зараз подумаю, виберу колір. Так, я не знаю, чи видно, от я навіть взяла один той самий колір, але інша партія. Тут 96, 94, 90, а тут 97, 26, 50, і вони вже відрізняються по кольору. Не знаю, на відео видно чи ні, ось цей світліший, а цей такий більш молочний. Але колір 62. А, це колір 55, то це різний колір. Вибачте, я вже тут зробила наклеп на Алізе. Так, зараз ще пориюсь. Так, не знайшла я цього світлішого кольору, він якийсь тільки один, а мені хоча б 2 треба. Тому що зі 100 грам я, в принципі, в'язала ковтинку маленьку для новонародженого. А цього кольору я тут більше не знайшла. А, оце він. Але ні. Да, ще знайшла один. От, йолки-палки. Так, з Алізе я вже вийшла, ось там Алізе таке пише, яскраве. Вийшла я в інший магазин, і я тут все заходжу, заглядаю на шкарпеткову пряжу. Тут продається по 35 лір. А мені здавалося, що я бачила ціну ось цю, 25. По 35 лір ось така шкарпеткова пряжа. Ну, у мене вже там є однотонна сіра і ще є рябенька, тому я на неї тільки заглядаю, але не купую. Якась така груба є. Але м'ягенька, навіть на шерсть не схожа. Так, ідемо ще зараз в Нако. Ось ця Мадам Тріко, що там, Трікоте Париж, Мадам Трікот. Там якесь все акрилове, тому я туди не заходжу. Теж нічого я не в'язала з тої Мадам Трікот. А сюди зайдемо, подивимося, тут є Нако. Що це вже такі турки нав'язали? Anam ya. Ha, bereket versin. Tamam. Якихось шкапців. Це, знаєте, для ось цих китаянок, які носили таке взуття, що в них нога зрослася на один палець. Ну що це таке? Смішне якесь таке. Ну, маленьке, по-перше, дуже розмір маленький, так падає. 50 daha vereyim sana. 50 yok, sonra verse bulur mu? Olur canın sağ olsun. 50 liralık daha kalır. He, olur mu? Veririm bana şurada diyorsun. Bereket versin. Çok sağ olun. Kolay Sağ gelsin. olun, iyi günler. İyi günler. Так, йдемо далі. Evet. Нако ББ. Тут мені подобається, що зразу пише, що в складі. Пише 100% преміум акрил. Преміум акрил. Поліамід і акрил.
акріл. А тут навіть антибактеріальний преміум акріл. Це вже картопу? Ні, чи що це? Да, картопу. Так. Дуже зручно. Котон і акрил. Нако. Я знаю, така вроді приємна нитка. 100 грам 330 метрів. Так, що ще? Бамбук і поліамід. Ну, бамбук трішки форму не дуже тримає. О, якісь такі нитки, які я мамі відправила. Тан-тан-тан. Так, пішла далі. Almadım da onu değişmiyor. O yukarıda Pardon. ince istiyor mu onu? Getirecek. Так. Ангора. 5 мохер, 15 шерсть, 75 акрил, 5 шовк. Ангора люкс. Ангора люкс, це що це таке? А, 7 це не шовк, це оця бльосточка. Навіть непоганий на дотик. Це вже якесь таке, здається, більш шерстяне. Тут вже 10 мохайро, 15 шерсті. Угу. Навіть по відчуттях воно більш таке шерстяне. Далі. Така сама ангора, тільки без бльосточки. Так, а ну ми ще це полапаємо нако. Стовідсоткова шерсть. Ну, це не пише, що тут не пише, що це меріно, але 100% шерсть. Так, а який тут метраж? 100 грам, 220 метрів. Акрил. Нако Париж. Що там? 60 поліамід, 40 акрил. Ну, я бачила з нього навіть цікаву ковтинку, таку зв'язану, але ну, я б собі таке б не хотіла. Buna karar verdim. Bir de siyahta kararsız kaldım. Siyahla da başka yapacağım. А це що? О, акрил. А це теж акрил. Так, іду на цю сторону. Так. Нако. Денім. 60 бавовна, 40 акрил. Але трішки грубенька ця ниточка. Вона мені щось подобається на дотик. Але в 100 грамах 200 метрів. Ну, така достатньо вона груба. А я хочу щось таке, знаєте, між 260 метрів і 200 метрів. Щось середнє. Ya resmi yok mu? Ось ця непогана нитка, 165 метрів, скрутка в неї така цікава. Що це за нако? Так. Денім спорт. Класно. Які тут спиці? 3,5-4 пишуть. Так. І кольори гарні.
Є такі ніжні кольори, наприклад, що можна в'язати дитячі з нього. Тут акрил, акрил. І ще це глянемо. 25 шерсть, 75 акрил. Але воно таке, знаєте, як шнурочок. А який тут метраж? 100 грам, 270 метрів. Нако Шенет. Оце все з хвостиком, це Шенет. Так, і ще тут є Шанель Юн. Подивимося, що це. Також 25 шерсть, 75 акрил. А, це Супер Інджі. 100 грамах, 260 метрів. Ну, на вигляд теж достатньо товстенька. Не тоненька. Bak şu ton var. Bu düğmelerin teki ne kadar oluyor şu çoban düğmeleri? Aynen bu da güzelmiş. Це у мене подруга вчора з цього Супер Інджі в'язала мітинки. 35 лір. Burada renk çeşidi var. Bakmak istersen farklı renkler Geçeceğim de var. geçemedim. Çok pardon. Bir geçebilir miyim? Bak burası komple. Так, виходжу я. Піднялася я ще на другий поверх цього базару. Тут, до речі, продаються всякі лейбочки, гудзички. Також багато дешевої акрилової пряжі. Це, не знаю, щось, напевно, сумки в'яжуть. Блискуче. У мене теж є такий темно-зелений шнур, з якого я маю собі в'язати сумку. Ну, я не знаю навіть, чи я її зв'яжу коли-небудь. Так. Це йдемо сюди. Ben şimdi şu ipi istiyorum. Yeter. Aynı rengi istiyorum şu anda. Tamam. Bir de bundan takmak istiyorum. Peki bunu nasıl takacağım ona? Vidayla montajlayacağız. Vidayla mı oluyor? Evet. Ne kadar şişler? 35. Onların tanesi 25 kızlar. Ya şöyle söyleyeyim, ağır ve uzun bir şey kullandığınız zaman çok daha böyle onu burada örüyorum. Bulamıyorsun ayakta ördüğüm için. Yo bulmadım. Є така буклешечка. Verecek işte. Onlar daha mı büyük? Verdim canım, aynı rengi vereceğim sana. Симпатична. А що в складі в цій буклі? Акрил, поліестер і акрил. Не шерстяна буклешка. Videoları var. Ekstra bakabilirsiniz, evet. Bu niye burada duruyor? Galiba bir nereye gitti? Так. Yo hayır, normal da yapabilirsiniz. Tamam. O metalik ipleri de yerine açalım. 75 lira çift bir de uygulama bizdekiler. Якась цікава спиця з заглушкою. Можна перезняти і що? І не знаю, що далі. Можна просто на спицю вдягнути заглушку і буде те саме. Але таке щось цікаве. Teşekkür ederim. Заготовки якісь на сумочки. Йдемо далі. Йдемо подивимося, може є там, де бобіни розмотують. Якщо комусь розмотують, то покажу, як це відбувається. Це щось таке котонове, дуже жорстке. Гачки. В Туреччині, до речі, немає ніяких там хая-хая, чи агу, чи ще щось. Є Нітпро, і то це максимум, і то це за радість. Я дуже щаслива, що хоча б є та Нітпро. Шарики. Почому заглушки? По 2 ліри. Мені, до речі, можна було б заглушку купити.
Маркери по 50 копійок. Так, заглушки по 2 ліри можна взяти 2, 4, 6, 8. О, колечко таке, я сьогодні бачила в інтернеті. Цікаво, купити таке собі колечко чи ні? За 2 ліри. Зелене, от я люблю зелений колір, хай буде зелене колечко. Там якусь нитку прицепляєш і в'яжеш, не знаю, чи воно зручне. А ще тут щось є. Ось це, що в'яжу з нього. Жакард. Так, візьму собі зараз таке ще колечко. Bak böyle büyük de var. Nerede? Aha. Şu mu iyi bak? Kaç tane? Bu güzel ama. Tam ara boyda bu. Ne büyük ne küçük. Çanta için düşün. Так, ось ці заглушки не по 2 ліри, а пара 10 лір. Ну, я взяла 4 заглушки і оте, що в'язати колечко. І на жакард. Мені треба випити, мабуть, кави чи чаю, бо в мене мозги ноль, не соображають взагалі. Так. На кожному кроці передаються ось ці букви. Evet buyurun. Якась пряжа Леді Ярм для амігурумі по 19 лір. Напевно, нормальна ціна це 19 лір. Але що тут в складі? 50 бавовна, 50 акрил, 50 грам, 135 метрів. Можливо, трошки тонкувата вона для амігурумі. Tamam, öptüm seni çok. Görüşürüz. Ну, таке, знаєте, як турки в'яжуть що-небудь із чого-небудь, то вполне можна тут знайти, що хочеш. А щоб знайти щось нормальне, ось тут ми купуємо пряжу таку бобінну. Але вони самі не знають, який тут склад. Який тут метраж, нічого не знають. Ось цей шнурочок такий красивий, цікавий, але я не знаю, що з нього вийде. Щось таке дуже дивне, різнокольорове. Але кольори приємні. Sen siyah pul mu istiyorsun? O siyah esasında bak. Bize de sürekli pulu sarıyorsunuz ya. Böyle bobin olunca bırakın. Щось, можливо, будуть зараз мотати. Ну, це, звісно, не те, що в нас в Україні продається в бобінах. Yani biraz kullanacağım. Şuraya 200 gram, 300 gram mal bıraksanız öbür büyüğe geçin. Bir şey söyleyeceğim. O polyesterin kramını çantaya koyayım diye düşünmüşüm. Yok. Öyle mi? Bir de lacivert değil mi? Bu lacivert değil mi? Ama başka öyle mi? Peki o pamuk viskon var mı? Var. Tamam. Bunlar farklı değil mi? O pamuk viskondur, bu başka. Yok, bu böyle değil. До речі, у мене теж є вдома ось такі блісточки, але вони якісь такі трошки жорсткуваті. А там мотають комбінацію з чорної ниточки із
із якоюсь паєточкою. Так, я поскакала я далі. Мені поки нічого не треба, ну і нічого дуже сильно і не подобається, так, щоб я купила спонтанно. Ми якось з подругою приїхали тоді, коли був дощ, і абсолютно не було людей на базарі. Ми були там одні, то ми вже перелапали, перещупали, що хотіли. Тоді якраз була поставка пряжі, але дуже була погана погода. Так. Я не знаю, що це таке. Джгут якийсь чи що воно? Рафія. Ну не рафія, а якийсь джгут. Я просто сумки не в'язала, якось цим не цікавилася. О, мені, до речі, потрібен замочок. Ого, які довгі. Ні, такі довгі мені не треба. Тут теж якісь в'язані сумочки. Аксесуари для сумок. Так, трішки тканин і там далі чай продають. Іду я гляну на чай. Так, чаю не пощастило мені попити, бо там все зайнято. Тут є ще одне місце, де мотають, розмотують і з бобінок. Я тут теж купляла щось отаке, тільки з якоюсь блискучою ще ниточкою. Боже, м'ягусіньке щось. Може, я скоро полюблю рябеньке. Воно ж теж смаки змінюються з часом. Те, що колись не любив, можна дуже даже полюбити. Так, я ще вернулася в один магазин. От я хотіла спеціально зрівняти ось це нако з цим нако. В цьому нако скільки метрів? 265. Котон і акрил. 60 котону. Тут 50 котону, 50 акрилу, але тут 245 метрів. 245. Тут менше метрів. По ідеї, мала би бути ниточка товстіша. Но порівняти ось цю і ось цю нитку, то видно, що ця товстіша нитка. Gelince de şimdi. Nakit fiyatı. Боже, зараз всі налетять. Зайшла ще Kartsız пощупати verebiliriz. Aynen öyle. Şimdi. газа, ось цей Baby Wool. Тут 40 акрил, 20 поліамід і 40 меріно. В принципі, O kadar renk var mı elinde? майже однакові по Nereye satıyor? відчуттях, 35 liradan veriyor. Biz veremeyiz abla. але газа коштує 36 лір, а це 63. Hadi çekme bozuluyor. Sen Kaç tane? Ну, трішки це м'якіше. Nakit 37. Son. biraz acele edelim de ne olur. Müşteri mal ayırıyoruz Є ще müşteriye. така 70 лір, ось ця фібранатура. Майже як оця Донна. Донна ж також фібранатура, але Донна в тому магазині, де я її купую, вона 97 лір. Вошмаріна. 8 lira. А що тут ще пише? 83 метри. А моя не 83 метри, моя трошки більше. Ту, що я зразочок вчора в'язала. Угу. Ver, teşekkür ederim. Sağ ol. Ver ben koyarım yerine. Ver. Acele edelim de ne olur. Dışarıdan mal ayırıyoruz. Так, газал Кід Мохер також мені може пригодити 66 лір. Pamuk, ipek. Є тут вибір кольорів. Onlar merino. Evet %173 lira. Так, поскакала я далі. Bizde şunlar var abla. Biraz önce baktığımız ipek
Так, у мене перерва трошки, я так втомилася, поки походила по базару і не знаю. Я замовила половинку хліба, і я ще перепитала, це точно половинка? Вони сказали, да. З куркою, ну і куди ж без картоплі всередині. Так, я вже прийшла до мечеті, заходжу. Мечеть називається Сулейманія. Також я б вам порадила, хто буде в Стамбулі, обов'язково в мечеть Сулейманія. Багато туристів йдуть в Айя Софію, Святу Софію. Святу Софію також можна йти, але там завжди дуже черги туристів, просто нереальні. А в Сулейманії завжди багато волонтерів, які на різних мовах можуть з вами поспілкуватись. Література там також безкоштовна. Ой. І краєвид. Краєвид біля мечеті надзвичайний. Сама мечеть. Пасмурний трошки сьогодні деньок. Погода сьогодні не холодна, але пасмурна. Так, це я заходжу на внутрішній дворик. Мінарети. Так, а всередині ще продовжується молитва. Ну, якщо зможу, то зараз щось зніму ще із молитви. Розійшлися вже люди, які молилися, там тільки трішки залишилось. Так, часто тут є ось ці книжки. Ну, вони, на жаль, на російській мові, але іншого варіанта нема. Коран є, до речі, на українській мові. Так, я вже зустріла своїх знайомих дівчат, тому все, я пропала. Зустрінемося пізніше. Так, я вже тут мощуся в мечеті, трішки посидіть, пов'язати. А до нас, до речі, ще й котик прийшов. Тут жіночка з Узбекистану розказує жіночкам з Казахстана, ну, історії там релігійні. Таким образом она сверяет. Кто-то на четверку, кто-то на двойку, кто-то на пятерку. Точно так же сам пророк Мухаммад. Когда он слышал... Ще вам трішки відео з офісу зніму. Тут просто дуже гарний краєвид на мечеть.
Я хотіла сказати, і такі квіточки жовті ростуть. А це не квіточки. Це апельсинчики. Ох, як всипано їх. Дуже гарно.